Частина пам'ятників розлетілася на друзки, частина – понівечена. А подекуди все зрівняне землею і не видно місця захоронення. Це південне кладовище у Запоріжжі, яке двічі обстрілювали окупанти. На одній з ділянок, куди, ймовірно, влучив ворожий снаряд, була похована й бабуся запоріжанки Даліни Шальміної. Ми приїхали, тут була воронка. Прямо було таке, ну, як дірка в землі. І пам'ятника вже не було? Так? Не було і не можна зрозуміти, де що, бо все розкидано. І була огорожа, ми її, ну, як би так і красили, і все. І зараз я навіть не бачу, яка, де. Ось там якісь валяються, але це не наші огорожі. Внаслідок обстрілу була зруйнована та пошкоджена частина з єврейськими похованнями. Даліна згадує, їй подзвонили знайомі і сказали, що, ймовірно, могили її бабусі більше немає. Це було захоронення моєї бабусі Вайнер Марії Ісаковни. Вона померла 22 жовтня 1974 року. Це в цьому році 50 років, як її нема. Я подумала, що ці горки придурочні не дають спокою ні живим, ні мертвим. За що це люди постраждали і зараз не зрозуміло, як це все встановити. Коли я побачила, я плакала взагалі, але зараз я не знаю, як це. Плачуть за живими, ну і за мертвими теж. Бабуся в моєму житті зіграла велику роль. Юрисконсульт Запорізької ритуальної служби Наталія Ростовська розповідає, вперше окупанти обстріляли південне кладовище торік у березні, а цьогоріч наприкінці вересня – вдруге. Із заявами про пошкоджені або вщент зруйновані могили вже звернулося 54 людини. Поки що ми лише збираємо заяви. З нашого боку єдине, що ми можемо поки що зробити, це лише виділити місце для облаштування повторного місця поховання власним рахунком фізичних осіб, якщо вони того бажають. Можемо лише пропонувати вже на вибір людей це звертатись до поліції, оскільки все ж таки це є пошкодження внаслідок військової агресії. Визначити зараз обсяги дуже важко зруйнованих місць поховання, оскільки там на певній ділянці взагалі нічого не залишилося. Але ми там роботи земляні виконали. Перш за все, ми рекомендуємо звертатись до нас. За словами Наталії Ростовської, відшкодовувати рідним за зруйновані могили поки не будуть, оскільки немає механізму на державному рівні. Тут буде працювати загальний порядок відшкодування збитків за пошкоджене майно внаслідок військової агресії. Тобто спеціального якогось порядку щодо намогильних споруд компенсації наразі немає. Ні на законодавчому рівні, ні на місцевому. Даліна Шальміна каже, заяву на відшкодування збитків ще не писали. Втім, планує це зробити, аби все відновити. Я хочу встановити все, як було. Повністю, так? Да, повністю встановити. У мене є сестра старша, вона теж каже, щоб все поставити, як було. Це коріння. Моя донька носить її ім'я. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.